пам'яті Номана Челебіджихана. Цими вихідними у Києві провели турнір кримськотатарської боротьби «Курєш». Змагання проводять вже у 8-ме і вдруге за межами окупованого Криму у столиці. Цьогоріч у турнірі взяли участь близько сотні учасників в різних і вагових, і вікових категоріях. Боротьба «Курєш» багато в чому основа світогляду кримських татар, кажуть учасники і організатори турніру. Докладніше далі. Близько 4 годин атлети змагались у боротьбі нескорених. Так часто називають традиційну кримсько-татарську боротьбу «Курєш». Серед учасників турніру і зовсім маленькі борці у ваговій категорії до 17 кілограмів. Вони відкрили змагання. Попри вік, пристрасті на килимі цілком дорослі. Мансуру Сейтумерову лише 4, та похвалитись вже є чим. Це вже другі змагання з «Курєш» в його піврічній бійцівській кар'єрі. І другі тріумфальні. Цього разу у фіналі Мансур здобув золоту медаль. Я взяв суперника за пояс, кинув і переміг. Почему отдали на борьбу? Потому что борьба – это благородный вид спорта. Борьба, она украшает мужчину. Нашему народу всегда нужны были, есть и будут нужны сильные мужчины. Я надеюсь, что мой сын будет одним из таких. Традиція боротьби «Курєш» – це багато в чому основа світогляду кримських татар. Це не лише спорт, це насамперед єдність тіла та душі. А азарт боротьби тут межує з філософією переможців. Бо перемогти потрібно не лише суперника, а й насамперед власні страхи. Турнир «Курєш» проводится для того, чтобы мы не забыли наших предков, которые тоже боролись, которые борются, он следит за своим здоровьем, чтобы победить соперника, который борется, он следит за своими поступками, чтобы не опозориться, который борется, он стремится к единству, чтобы возродить то единство, которое держали наши предки. Досвідчений боєць Февзі Мамутов участь у турнірі бере вперше. Зі своїх 28 років 19 він у спорті. Чемпіон України та Європи з греко-римської боротьби. Чоловік зізнається, участь у таких змаганнях важлива, бо насамперед це шана традицій свого народу. І для кожного чоловіка, який зважиться вийти на килим, це чергова можливість перевірити на міцність себе і свій характер. Курєш, естественно, это испокон веков национальный вид спорта, национальная, так скажем, борьба, благодаря которой на праздниках, на всяких мероприятиях выясняли сильных представителей нашей нации. Замечательна організація. Нагороджували спортсменів почесні гості. Серед них голова меджлісу Рефат Чубаров, його заступник Ільмі Умеров, муфтій духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов та відомий музикант Фемі Мустафаєв. Він акапельно виконав кримсько-татарський та український гімни. На п'єдестал пошани цього вечора піднімались десятки спортсменів. А головний герой вечора, переможець турніру Марлен Сейтумеров, за давньою традицією зробив коло пошани, здійнявши на шию барана. Це символ не просто переможця, а найсильнішого серед найдостойніших. Шана власної культури та таких героїв, як Номан Челебіджихан, об'єднали в цей день десятки людей. Його постать навіть за понад 100 років від загибелі є прикладом незламності та мужності. Бо сьогодні народу так само важко вистояти в умовах російської окупації півострова. То, що у нас «Курєш» вписан в нашу релігію як один із столпов іслама, це кожен з нас знає з дитинства. Лозунг телеканала, на котором вы работаете, «Бой сын Наган». «Бой сын Наган» – это значит ровная спина. То есть не преклоняться, не скоренный, не сломленный. А вот как раз-таки «Курєш» и дает ровную спину и сильную спину, которая не ломается ни под какими преградами, ни под какими оккупантами, которые пришли. Багато хто з учасників, аби взяти участь у змаганнях, здолав довгий шлях з Криму. Їхній приклад – ще один спосіб протистояти окупантам і відстояти право вільно жити на своїй землі. Наш народ стоит. Эти ребята выехали с Крыма, вы знаете, они герои. И они получили сегодня и награды, государственные награды Украины, и получили награды Федерации «Курєш», и они обратно вернутся в Крым. Они таким примером показывают, что крымские татары, как бы нас ни разделяли, где бы мы, как нас не получилось бы сейчас, что оккупант нас разделяет, мы будем всегда вместе. Мы единый народ, единая нация, которая вернется в Крым, мы будем проводить турниры, как сказал сегодня Рефат Чубаров, будем проводить турниры в Бахчисарае, в Ханском дворце.
Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Заман, АТР.